Схоже, усім українцям, принаймні більшості із них, незабаром доведеться багато вчитися. Англійської мови. Держава оплатить українцям курси англійської мови. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, у планах уряду включити англійську мову в обов'язкову програму освіти на всіх рівнях, починаючи з дитячих садків і закінчуючи університетами. Як це все має виглядати на практиці, говоритиму по скайп-зв'язку із народною депутаткою України Інною Совсун. Пані Інно, доброго вечора. Вітання вам зі Львова. Як ви нас чуєте і бачите? Чую прекрасно, рада чути Львів. Слава Україні! Героям. Володимир Зеленський, коротко нашим глядачам нагадаю, що Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект про застосування англійської мови в Україні. І документ передбачає, що англійська стане мовою міжнародного спілкування в Україні. Справді, от питання настільки нагальне, що потрібно стимулювати його такими нормами. Дивіться, перший момент. Я вважаю, що чим більше людей знає англійську мову, тим ми ближче до цивілізованого світу, тим ми ближче до євроінтеграції, до євроатлантичної інтеграції. Та, і це важливо насправді. Я вже мовчу про те, що на сьогодні знання англійської мови – це є передумова здобуття якісної вищої освіти. Я викладаю в університеті і, ви бачите, в тому числі частину моєї бібліотеки позаду, і більшість книжок, які у мене є, які я використовую в викладацькому процесі, це книги англійською мовою. Та, і без знання англійської мови сьогодні отримувати якісну вищу освіту фактично неможливо. Плюс на ряді професій так само неможливо адекватно виконувати свою роботу, не володіючи англійською мовою. Та, це сьогодні є вимога сьогоднішнього світу. Але разом з тим є питання, яким чином нам підвищувати рівень знання англійської мови в суспільстві і якими заходами добиватися цього. І з приводу цього у мене є зауваження до законопроекту, який запропонував президент. І я сьогодні зареєструвала альтернативний законопроект, в якому пропоную дещо, по-перше, і інші підходи, і в деяких питаннях деякі винятки порівняно з тим, що пропонується президентським законопроектом. Пані Інно, якщо можна тоді, оскільки час у нас обмежений, якщо коротко ви можете викласти, в чому різниця вашого законопроекту як альтернативного, наскільки я розумію, що внесення альтернативного законопроекту блокує прийняття і ухвалення чину, внесеного президентом? Ні, це не блокує, але тепер комітету треба буде визначатися, який з двох законопроектів вони вважають кращим. Ось, по різниці, кілька ключових питань. Перше питання, яке дуже зачепило громадськість, це питання дубляжу фільмів. Та український дубляж – це важливо. Для великої частини людей, особливо на сході України, це був єдиний майданчик, де вони чули живу українську мову. І зараз вбивати це абсолютно неприйнятно. Тому ми залишили в законопроекті норму про те, що фільми можуть транслюватися англійською мовою, але без жодних показників, там 10%, 50% чи 100%, як пропонується законопроектом президента. Та? Тобто я думаю, що вони і зараз трохи транслюються в деяких кінотеатрах в Києві, принаймні. Ось, тобто як можливість залишається, але без жорстких норм по відсотках. Другий момент, що теж важливо, чим відрізняється законопроект, це є питання категорій, для кого обов'язково вивчити англійську мову. Я не розумію логіки, де в законопроекті прописано, що всі прокурори зобов'язані вивчити англійську мову. Та? Яка логіка? Ну, тобто, чи це добре для загального розвитку? Так. Чи це є передумовою якісного виконання обов'язків? Ні, не є. Натомість в законопроекті нічого не сказано про викладачів вищої школи, університетів. А ось тут я таки впевнена, що якщо викладач в університеті не володіє англійською мовою, то вона не може викладати за сучасними програмами. Тому для викладачів ми пропонуємо це додати, а для прокурорів прибрати. Плюс якісь дуже дивні норми, які є в законопроекті, на кшталт обов'язкового вивчення англійської мови дітьми від 1 до 3 років. Я перепрошую, а як це буде забезпечуватись і контролюватись? Розумієте? Ну це просто якісь такі дуже смішні норми. І останній ключ, важливий пункт – це питання тестування. Тому що, розумієте, можна вписати норми, а вони будуть пустими і не будуть реалізовуватися, тому що якщо тест буде якості дуже низької, якщо він буде непрозорий, якщо він буде корумпований, то, вибачте, ці всі норми і вимоги будуть ні до чого. Тому ми прописуємо мінімальні вимоги до якості тестування для тих категорій, для потрапляння на які там посади необхідно буде дійсно знання англійської мови. Пані Інно, насправді не лише ви маєте претензії до цього законопроекту. От, наприклад, уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь також розкритикував президентський законопроект. Зокрема, він зазначив, що в рішенні Конституційного суду від 2021 року наголошується, що жоден громадянин України не зобов'язаний володіти іншою мовою, аніж державна. Від
в тексті президентського законопроекту, і наскільки я розумію, що і в тексті вашого законопроекту містяться норми, які посадовці певних категорій все ж таки зобов'язані будуть знати англійську мову. Чи не є це порушенням Конституції, або чи не вимагатиме це внесення змін до Конституції? Ні, тому що це не по посадовцях, це не скасовує вимоги по українській мові. Та тобто, це не означає, що їм не потрібно буде здавати іспит з української мови чи там в інший спосіб підтверджувати рівень знання української мови. Це ми не скасовуємо. Та єдине, де дійсно був прямий стик між українською мовою і англійською, там де це було або-або, це було власне в питанні дубляжу. А в всьому іншому це насправді пропонується як на додачу до державної мови, та але. Перелік категорій, для яких англійська мова буде обов'язкова, ми пропонуємо звузити. Ось, але в принципі, ну воно не зайвим точно буде. Знаєте, в тому числі для спілкування з міжнародними партнерами. Я зараз бачу, наскільки обмежені є посадовці чи навіть парламентарі, ті, які не володіють англійською мовою. Вони не можуть спілкуватися з іноземними партнерами. А для нас це сьогодні є питання виживання. Тому ця вимога треба, але воно не це не на заміну державній мові. Та це точно. Пані Інно, до речі, а чи маєте ви дані, або принаймні хоча б приблизне уявлення, а скільки ваших колег, народних депутатів, володіють англійською мовою на рівні, який дозволяє їм спілкуватися на міжнародній арені? Я точних цифр не маю, але так по кількості я вам скажу, ну, чоловік 40 є тих, які можуть говорити англійською мовою. Вона буде різного трошки рівня, але в принципі, ну якби якась кількість людей є, які в делегаціях їздять, які можуть виступати. Що цікаво, що серед них більшість це жінки. З 450 депутатів приблизно 40 можуть спілкуватися англійською мовою вільно. Ну, 40-50. Так. Можливо, варто ввести це як ще один сенс критерій для права бути обраним народним депутатом також. Це приблизно, якби моя... Я розумію, так, звісно. Я оцінюю, знаєте, у мене високий рівень знання англійської мови, я вчилася і жила за кордонами, тому я, якби, я розумію, що є люди, які, наприклад, ну, вони висловлюються, але не дуже там, якби, вільно, та? Я не впевнена, як це рахувати. Ось. Я не впевнена, чи це можна встановлювати як вимогу, тому що це обмежить можливість людей обиратися, а це все-таки виборча посада. Та? Тобто тут, на жаль, не можна. Це треба просто поширювати як добру практику. Що якщо ви хочете, щоб ваші депутати могли в тому числі спілкуватися за кордоном, то, будь ласка, слідкуйте за тим, наскільки вони інтернаціоналізовані, в тому числі контексті знання іноземних мов. Ще одне побоювання, зрештою, воно вже висловлювалося при попередніх спробах запровадити англійську мову для чиновників, що ми таким чином обнулимо кадровий резерв для чиновників категорії А і Б. Тобто, якщо ми поставимо англійську мову як обов'язкову для чиновників певної категорії, то ми просто не знайдемо людей, які будуть А – кваліфікованими, а Б – знатимуть англійську мову. Як бути з цим? Перше, англійська мова – це не щось, з чим ти народжуєшся. Англійську мову можна вивчити, так? І це питання часу і зусиль. І якщо людина планує кар'єру професійну в якійсь сфері, то нехай вчить англійську мову. У мене є хороша знайома, подруга, бізнес-вумен з Західної України, до речі, яка почала вчити англійську мову в 55 років, бо їй це було потрібно для роботи. Тому, вибачайте, але докласти зусилля можна. Так само, як наші солдати на передовій докладають зусилля для того, аби нас з вами захищати. Їм теж непросто. І вони теж не народилися з цими знаннями, але вони їх здобувають. Тому це можливо. Це не така велика кількість посад, і там, вибачте мене, категорія А, ми прописуємо тільки категорію А, ми не чіпаємо категорію Б в нашому законопроекті, ну це високий рівень посади. Якщо держсекретар в міністерстві не володіє англійською мовою, то це людина, яка не розумітиме, власне, а що нам треба робити для того, аби стати сучасною країною. А другий момент, ну, значить, треба краще відбирати, в тому числі політичне керівництво міністерств. Там ми не можемо, по міністрах ми не можемо встановлювати цю вимогу, це політичне призначення, але, значить, треба підбирати тих міністрів, до яких люди, які володіють англійською мовою, будуть хотіти йти. Я знаю дуже багато людей, моїх друзів, знайомих, які вчилися за кордоном, як і я, але далеко не кожен. Не кожна ризикне піти працювати в міністерство, та у випадку, якщо, наприклад, є проблеми з репутацією в цього міністра. Ось для людей з міжнародним досвідом це важливо. Ось, і мені здається, що це як інструмент очищення, це буде добре. Я до слова в законопроекті, це не про чиновників, але до питання освіти, я прописала ще одну категорію, це ректори університетів. Та? І чи обнулить це наш ректорський корпус? Ну, мабуть, ні. Мабуть, ректор університету більше шансів навчитися англійської мови, аніж посадовця місцевої адміністрації, до прикладу. Як це є вимога, це така вимога є в президентському законопроєкті. Так.
та по місцевих ми не чіпаємо місцевих, але по ректорах я вам скажу, що ну відсотків не знаю, 70 не володіє англійською мовою. Чи значить це, що їх треба заміняти? Так, не тільки через англійську мову. Вибачте, нещодавній скандал у Львівському медичному прекрасний цьому доказ, і таких доказів є дуже багато. Тому Ніно, ви також задали про військових. В президентському законопроекті міститься норма, що офіцери певних категорій також повинні зобов'язані знати англійську мову. Чи є така норма в вашому законопроекті? І як ви взагалі ставитеся до цієї норми під час війни, під час воєнного стану? Наприклад, армія ЗСУ зіткнулася з проблемою браку кваліфікованих кадрів безвідносно до англійської мови. Чи не буде так, що ця вимога англійської мови ще більше обмілить кадровий резерв для керівної ланки ЗСУ? Дивіться, тут складна історія. Вона трошки складніша з військовими історія, тому що з одного боку є проблема кадрового резерву, але вона не пов'язана з надвисокими вимогами, вона пов'язана з питанням того, наскільки люди охоче служити чи ні. Але у нас з іншого боку з'являється інша проблема, коли треба тренувати людей на сучасній техніці працювати, відправляти їх за кордон. Більшість тих, хто служить, не володіє англійською мовою. І навіть по F-16, ті, які ми просимо, вибиваємо від наших західних партнерів, зараз наші майбутні пілоти цих літаків вивчають англійську мову. Тобто зараз ми втрачаємо час для того, щоб вони могли довчити англійську мову, аби пройти ці курси і навчання за натівськими стандартами. Тому тут все-таки ось ця інтеграція в НАТО, вона для нас є життєво необхідною. І хочемо ми того чи не хочемо, але для військових армій НАТО знання англійської мови є для офіцерів, для офіцерського складу, це є важливим. Тому ми звузили перелік тих, для кого це буде обов'язковим, і терміни впровадження цього теж відсуваємо. Тобто це не завтра, не через рік після вступу в дію закону, але це все-таки, і ми спілкувалися з військовими, в тому числі в деяких країнах Євросоюзу, не англомовних. Та вони всі кажуть, що після того, як ми стали членами НАТО, ми всі зобов'язані були вивчити англійську. Ось, тобто це така, тут це питання безпеки, і нам треба з розумінням до цього ставитись, але треба розуміти, що ми в НАТО не потрапимо, допоки ми цю вимогу в тому числі не будемо реалізовувати тією чи іншою мірою. Дякую вам, пані Інно. І ще останнє запитання. От все ж таки президентський законопроект, на якому етапі він розгляду? Я здається, якщо не помиляюсь, він пройшов 2 чи 3 комітети, так? І отримав схвалення цих комітетів. Яка процедура далі? Це законопроект по англійській мові? Так. Ні, поки що він тільки поданий на розгляд, і ще можна подавати альтернативні, власне. Поки що ми чекаємо на реєстрацію альтернативних, якби ми подивимося, скільки їх буде, і потім вже буде проходити розгляд. Будемо дивитися, слідкувати за обговоренням. Інна Совсун, народна депутатка України, розповідала нам про урядову ініціативу, а також, як ми з'ясували сьогодні під час нашого ефіру, альтернативну від народних депутатів України, законодавчу ініціативу щодо безкоштовної державної програми з вивчення англійської мови. А також ми будемо говорити далі про те, що відбувалося у Вільнюсі і чому так відбувалося.